Усім, друзі, привіт! Сьогодні у нас ранок 4 серпня 2023 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому невеличкому відео хочу показати новий сорт в моєму саду, який дав перше сигнальне плодоношення. Це в нас американська селекція середнього терміну достигання. Сорт називається Hiromi Red. Ось отакі гарні плоди. Оце сьогодні хочу зняти та покласти на дозарювання. Десь на 3-5 днів. Бо диплоїдна слива дуже гарно себе показує після того, як вона дозариться. Вона становиться така дуже соковита, дуже смачна, ніж коли рвеш з дерева. По характеристиці пишуть, що цей сорт достигає десь з 25 по 10 серпня. Ось Полтавська область, 2023 рік, то сьогодні 4 серпня, він ще зеленкуватий. Їсти можна, він солодкий, я пробував, але ще, думаю, йому треба повисіти. Або зірвати і покласти на дозарювання. Плоди можуть бути цього сорту в описі 100 грам, деякі окремі до 120. По першому сигнальному, ну, плоди десь грамів, напевно, 60-70, можливо, трохи більше. Ну, побачимо. Я зараз його обірву. Дуже гарний такий насичений колір у цього сорту. Обірву, а потім продегустуємо, примірюємо цукор. І так само побачимо, яка вага у перших сигнальних плодів. Дерево це молоде. Оце йому третій рік від посадки. Бачу, що плодовите. Дуже гарні плоди. Трохи клястеру хапанув, але це не тільки цей сорт. В цьому році всі диплоїдні сливи я промахав трохи в дирку листя. Ну, то нічого страшного. То може таки бути. Бо погода була не дуже. Так, ну, а в цілому побачимо. Сорт, бачу, дуже гарний. На смак зараз солодкий, але твердий. Після дозарювання побачимо, що буде. Так, сьогодні у нас 9 серпня. Пройшло ровно 5 днів від того моменту, коли ми зібрали наш врожай. Давайте побачимо, яка вага у плодів у сигнальних. 77. Це самі великі, напевно. 87. 67. Вони вже стали такі м'якенькі. 69. Перевозиться вона добре, бо з села віз, то нормально все. Ось отакий має вигляд. Дуже такий запах сливовий, коли нюхаєш її. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Маса плодів в описі може бути 100+. У сигнальних, ясне діло, що такої ваги не буде. Бачите, соковита, така жовта м'якуш. Дуже соковита після дозарювання. Кісточка не відокремлюється. О. Запах, ох, класний запах, взагалі такий. Аж цікаво, що воно. Бо я пробував її з дерева, солодка, все тверда, смачна. От цікаво, який зараз у неї смак. Ну, соку просто бачу, капець. Так, ну, дивимося по соку. Сок тече. Так, давайте проміряємо зараз, що нам покаже. Так. Ой, не туди наляпав. Так, 15, непоганий показник. Так, ну а тепер пробуємо на смак. Дуже солодка, дуже приємний сливовий такий присмак. Тут є сливка, якісь ще фрукти, такий присмак, блін. На що ж він ще схожий, ну?
які ще тони є, дуже приємні. Намішано тут дійсно багато чого, але дуже складно описати, треба тільки пробувати. Скажу так, смак дуже класний, дуже смачна, м'якуш така, навіть після дозарювання, така твердувата, хрустить, дуже солодка, є маленька кислинка під шкіркою, точніше сама шкірка трохи з кислинкою, кісточка не відділяється, дуже соковита, ні, класний, сорт дуже-дуже мені сподобався по смаковим якостям. Кісточка, бачите, маленька, не відділяється. Сама м'якуш ось плотна після дозарювання, можна її перевозити спокійно і має дуже багато соку, як давиш, тече все. Класний сорт. Дуже смачний. Ну а там побачимо в слідущі роки, як він себе зарекомендує в моєму регіоні, Центральна Україна, Полтавська область. Як він буде опилюватись, як він буде переносити наші зими. Ну, в принципі, зими зараз у нас не дуже холодні. Таке 12-15, бува 20 рідко. Ну, інколи там раз у 15 років 28 може стукнути. Ну, а так, в принципі, я думаю, що буде він нормально почувати себе. А там побачимо. Така невеличка характеристика цього сорту. Всім гарного дня, до побачення.